З 15 по 18 вересня в Ужгороді проходитиме третій Карпатський гірський міжнародний кінофестиваль 2022. Це унікальна подія світового масштабу. Департаментом культури, національності та релігії було прийнято рішення підтримати молоду команду потужну кіномитців, які створюють дійсно дуже гарну справу. І цей кінофестиваль занесений до програми розвитку культури Закарпатської області. Закарпатська фільм-комісія працює на Закарпатті вже 5 років. Регулярні мистецькі заходи вдалося об'єднати під потужним брендом міжнародного рівня. Як результат, третій масштабний кінофестиваль в області. Реалії воєнного часу вплинули на організацію заходу. Це досить важкий рік для організації будь-яких подій, і взагалі була вже десь, можливо, думка закрадалась, що організувати повноцінну офлайн-подію ми не зможемо, тому що справді ми обмежені фінансуванням, ресурси зараз потрібні зовсім на іншому фронті, але культурний теж повинен існувати. Відтак розпочалася підготовка до міжнародного масштабного дійства. Ми все-таки ініціювали перемовини з нашими партнерами. Дуже дякуємо обласній владі за те, що все-таки знайшлась змога команду організувати і реалізувати можливість проведення фестивалю офлайн з кінопоказами в театрі Льокбавка і лекціями, і зустрічами з творчими командами. А основне, що цього року ми маємо справді величезний міжнародний інтерес. І можна сказати, що для нас було певною несподіванкою те, що інформація про наш фестиваль шириться по всьому світу. Міжнародна асоціація гірських та туристичних фільмів взяла цю подію до себе в анонс. Ми бачимо на багатьох інформаційних ресурсах Європи інформацію про наш фестиваль. Головним результатом кропіткої роботи стала кількість учасників – 161 заявка із 40 країн світу. Цьогоріч, звичайно, ми шукали правильне позиціонування фестивалю для того, аби не оминути те випробування, яке проходить весь народ і країна. І ми думали, як же ж нам правильно спозиціонувати. Але все так склалося органічно і само собою. На конкурс були подані такі фільми, які, наприклад, як фільм «Відкриття». Це фільм «Вільна людина Проща», біографічна історія про потужного воїна українського, який воює на Сході з 14-го року, Валерія Маркуся. Саме цей фільм відкриватиме наш фестиваль. В програмі заплановано чимало патріотичного кіно, яке показує світу незламність духу, волі та самобутність українського народу. Крім цього, покажуть фільми про гори. Через екранне мистецтво, яке показує такі кадри, можна зрозуміти велику силу та красу нації. На кінофестивалі будуть відомі режисери, які з радістю поспілкуються з відвідувачами. Це і В'ячеслав Бігун, про який говорив Саша, наш земляк. Це Вілен Новак, це режисер фільму «Чому я живий». Це будуть у нас закордонні ще гості із Німеччини Пітер Діпель. Буде в нас Лізі Маккензі, це режисерка з Великобританії. І також буде Лукас Пітшайдер, який знімав кілька років тому фільм «Вус чорній. Останні австрійці». Крім цього, у кінофестивалі візьме участь ужгородець Аркадій Шиншинов та режисерка Ольга Оборіна. Також на мистецькому заході буде зіркове журі, яке буде відбирати по категоріям найкращий повнометражний документальний фільм та найкращий короткометражний фільм. І буде ще спеціальна відзнака журі і приз глядацьких симпатій. І члени журі це у нас є Алекс Малишенко, кінокритик, Андрій Литвиненко, режисер, документаліст, Надія Парфан, вона засновниця такого онлайн-сервісу, як Такфлікс. І Олексій Гладушевський – це продюсер. Культурно-мистецький захід також має благодійну мету. Участь безкоштовна, проте на всіх локаціях будуть QR-коди, за допомогою яких відвідувачі зможуть зробити внесок до благодійного фонду «Серце до серця».